Україна має прогрес у 19 з 20 напрямків у проведенні реформ з євроінтеграції. Найпроблемнішою сферою залишається енергетика. Дослідження підготували експерти, які досліджують перебіг реформ в Україні в рамках виконання домашнього завдання Європейським Союзом. Перспектива приєднання України до Європейського Союзу ще розглядається, і ми першою, скажімо так, базовою сходинкою до розгляду цього питання є те, наскільки ми виконуємо стратегічні документи. Одним із таких цілей стратегічних документів, по якому оцінюється Україна, по якому оцінюється її спроможність, її зусилля, це є оці міжнародні різні документи, і одним з них є досягнення Східного партнерства. А чим цікавий цей документ? Тим, що в ньому передбачені можливості не тільки для центру, а й для регіонів. Тобто, коли йде мова про те, що будуть доступи до фінансів для бізнесу малого і середнього, то це може бути або Одещина, або Чернігівщина, або Черкащина. Неважливо. Головне, щоб ми розуміли, як цим користуватися. У цьогорічному дослідженні експерти більше уваги приділили питанням судочинства. Власне, судочинство мало проблеми в наших попередніх виданнях, тому ми саме більше уваги звернули на цю систему. Як ми бачимо, що є поступ, але знову ж таки є певні хаби і проблеми, з якими треба нам мати справу. Суди, якщо працюють добре в Одесі або там в Києві, це благо для України всієї. Оцінки Брюсселя дізнаємося на саміті Східного партнерства, що пройде в першій половині 2020 року в місті Загребі.